Воїни 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття приїхали на Коломийщину. Вони проводять вдома короткотермінові відпустки. Четверо з них – мешканці Турки. Однак вже цього тижня військові мають прибути на місце дислокації – до Делятина. Поспілкувався із хлопцями наш кореспондент Богдан Малецький. Турківчани до 5-го батальйону потрапили добровольцями. Провели в зоні АТО понад 2 місяці. В один голос стверджують, ніякого забезпечення у них не було. Не вірять, що воно буде і тепер. Кажуть, що знову ставати гарматним м'ясом не хотіли б. Тим більше, що вдома на них чекають жінки та діти. Терористи вітають, лиця їх не бачив. Просто обстрілюють наші позиції там, де ми стояли на блокпостах. Немає чого нас звинувачувати. Вони нам дали автомат, йдіть воюйте проти артилерії, автобусами шкільними. Насправді там з російської сторони прилітають урагани, там все ерунда, бомбяшка, то все з Росії. Так і кинуло так на м'ясо. Дуже добре до нас відносилось на місцеве населення. Ще двох воїнів ми не застали вдома, їх викликали у військовий комісаріат до Івано-Франківська. А от син одного із них не хоче, щоб батько йшов з дому на війну. Він присвятив йому вірша. Мій тато боронить країну мою, він десь там на сході, в запеклім бою. Ми з мамою молимось кожного дня, сестричка, дідусь, бабуся моя, щоб він повернувся додому живим, щоб матінка Божа молилась за ним. Бо ми ще малі, нам потрібен татусь, бо він дав нам слово, я скоро вернусь. Я вірю, так буде, скінчиться війна, підступні Росії прощення нема, її президент посягнув на святе, на світле дитинство моє золоте. На нашу державу, на волю святу, на вибір народу, на нашу мету. Від діда я знаю, прислів я одне, хто риє нам яму, сам нею впаде. А тато повернеться скоро з війни. Я знаю, я вірю, бо молимось ми. І мама, сестричка, і дідусь, і бабуся, і дідусь, щоб ти наш татусю скоріш повернувся. Я знаю, ти спиниш російський конвой, тобою пишаюсь, ти мій справжній герой. Воїни кажуть, що там, на війні, вони відчувають підтримку рідних і близьких, турбуються за героїв все село. Приватне підприємство Степан Мельничук віддало в зону АТО ниву та допомагає продуктами. Сільський голова та керівник агрофірми дають дітям військових по 1000 гривень. Кажуть, що робити це будуть і надалі. Ми були всі зворушені, бо тому що хто хоче відпускати дітей на війну чи наших синів, батьків, можливо, дітей, але... Ми не стояли осторонь, громада наша, ми старалися підтримувати їх, чим ми могли, збирали кошти, збирали продукти, одяг і допомагали хлопцям нашим. Ну, важко говорити про це все, бо вони ж пережили практично війну. Наші хлопці, 4 хлопці наші були з самого початку, можна так сказати. Вони вже 50 днів були в зоні, перебували в зоні АТО. Це Романко Михайло Любомирович, який, до речі, отримав поранення. Це Альберт Ярослав Дмитрович, це Ткачук Ігор Михайлович, і це Гонтаж Віталій Васильович. Ми цим хлопцям дуже багато що допомагали. Як грішми, як продукцію і то, що закуповувати, я не буду всіх хвалити багато. Тому що вони це все знають, не це розуміють. Одно скажу, що віддав я директора саду Неву туди, так вони там її лишили, розбомблено. Ну що зробити? Навіть з Богом там, навіть не з Богом, нечисту силу не лишається. Тільки головне, що вони всі вернулися здорові. Загалом із турків в зоні АТО воюють 7 чоловік, 2 з них у лавах Нацгвардії, 1 в одному з батальйонів, а 4, як ми говорили, із 5-го батальйону. Хлопці готові в будь-який час стати на захист вітчизни. От лише б було чим воювати. Із турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».